За добу, що минула, Збройні сили України знищили 24 артсистеми, 12 танків та 3 РСЗВ ворога. Також наші воїни ліквідували 810 російських окупантів. А станом на 24 жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 295 тисяч 510 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 5 тисяч 105 одиниць. Бойових броньованих машин було знищено 9 тисяч 669, артилерійських систем – 7 тисяч 81, РСЗВ – 828, засоби ППО – 552, літаків – 320, гелікоптерів – 324, автомобільної техніки та автоцистерн – 9 447. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 5363, крилаті ракети – 1537, спеціальна техніка – 1006. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!